Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Це історія про чорно-білі часи. Часи, де була молодість і кохання. А ще КДБ, допити та арешти. Це історія про Івана, запеклого ворога радянського режиму. Він ніколи сам про себе не думав, що він є якась чи легенда. Він хотів займатися літературою. І про Марту – колір та сенс всього його життя. Я не була тим героєм, який би хотів бачити свого чоловіка як мученика якогось. На початку травня 62-го 20-річна Марта прийшла в гості до сусідки – письменниці Ірини Вільде. Та відзначала день народження. Серед запрошених був і він – чорнявий столичний парубок – Іван Дзюба. Між ними було 12 років різниці та різні життєві досвіди. Він із Донеччини, вона галичанка. Він лірик, вона фізик. Але що ці умовності проти кохання? То, що я десь з другого чи з третього вечора закохалася в нього, це теж точно. А потім, кажу, нас дуже активно Павличко сватав. Але львівське відрядження у Дзюби швидко закінчилось. Він повернувся до Києва. Мартонько, мені чомусь сумно-сумно без тебе. Десь через тиждень я приїду до Львова. Сердечні вітання всій вашій родині. І Дарині Дмитрівні, цілую. Оце був перший лист. Мої брати дуже собі сміялися, який я лист дістала від письменника. А вже наступного дня Іван приїхав до Марти. За рік одружились, народили доньку Оленку. А тоді настав 65-й, який перевернув їхнє життя. Під час прем'єри фільму Параджанова «Тіні забутих предків» Іван Дзюба зі сцени повідомляє про політичні арешти інтелігенції. Цей протест, він більш стихійно в кінотеатрі «Україна» вийшов. Звичайно, що я переживала за це, але молодість, знаєте, вона більш така сміливіша і не думає, що далі буде. Але коли він вже написав «Інтернаціоналізм» чи «Русифікацію», я якось вже знала, що ця робота йому даром не пройде. То була книга, у якій Дзюба цитатами Маркса та Леніна розкритикував радянську владу. Не думав він про це, що ця робота приведе його до тюрми, як то кажуть. Але щось змінити в тій системі вважав, що це можна. Дві гучні події за один рік не лишились поза увагою КДБ. Дзюбу арештовують і півтора роки судять. Для мене це було трагедією, що він арештований. Бо знаючи його здоров'я, він дуже хворий був на той час і серйозно хворий. Як він попаде в табори, він би не вижив. Дзюбі намагаються пришити держзраду. Дивом, але це вдалося спростувати. Однак вирок він все одно отримав – 5 років ув'язнення. Того терміну Дзюба не відсидів. Звернувся із проханням про помилування, і його відпустили. Був і так занадто відомим. А тюрма остаточно зробила під нього ікону. Втім, багато хто засудив цей вчинок Дзюби. Іван був така людина, що він не мав багато друзів, знайомих маса. А друзів, і от саме люди, які були друзями, вони його підтримали. В перший день, як Іван випустили, Параджанов прислав, не знаю з ким, дріт, такий досить товстий круг, і кругом завішена таранка навколо цього, а всередині більша така, оббита золотою фольгою. І записка. Чому серед сірих риб ти хочеш бути золотою? Але Івановій не потрібно було багато друзів. Іванові потрібна була його сім'я.
і його Марта. Коли вже в незалежній Україні Дзюба був міністром культури, йому призначили водія. І якось між ним та пані Мартою зав'язалася розмова. Який же Іван чоловік? Він мені каже, з одної сторони, він вам постійно возить квіт. Він не возить любовниць. Він всюди хоче з вами бути. Це вроді хороший чоловік. Але ж він вам нічого не допомагає. От я прибуваю картина. Наприклад, заходить Іван Михайлович з газетою в руках. Слухай, Марто, отут пишеться, що якщо цвяхи мучити в парафіні перед тим, як бити в стіну, то їх легше. Кажу, дякую за пораду. Ну, це весь Іван. Я від нього не вимагала більше, чим він може. Ну, а він старався то, що може. Іван та Марта прожили у шлюбі майже 60 років. Дзюби не стало за 2 дні до повномасштабної війни Росії проти України. От я собі пояснюю так, що Іван – це був не тіло, а дух. А дух його в хаті є. Мені іноді вечором здається, що от він проходить. Вірю, що людина живе пам'яттю.